сумко, голову грінять, дамо глядь, і звідти глядь. Стоп. Друже, встати в лаву. До молитви. Очі наших віємо небеси, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на землі, царство Твоє. Гімн Пласту. Світ України і краса, сход Берлини мрії. Любимо сонце, рух життя, любимо волю і світ. Клас наша гордість і мрія, любі отчизні наш труд. Буйні Дніпорі в надіях, власті росте новий люд. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підняти. Славу Україні придбать! Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підняти. Славу Україні придбать! Сонце по небу колує, знають і хмари всі шлях. Вітер невпинно мандрує по Україні полях. Ми ж сонце ясного діти, вольного вітру брати. Мали б безділі змарніти, цілі життя не знайти. Браття, пора нам. Хлунджі, розгорнути прапор. До присяги. Посуд прихильник Олег Бойко. Прошу підійти до прапора. На ліве коліно, ліву руку на прапор, праву три пальці. Прошу повторити за мною. Присягаю своєю честю. Що робитиму все, що в моїх силах. Що бути вірним Богові Україні. Допомагати іншим. Жити за пластовим законом і слухатись пластового проводу. В цьому мені Боже допоможи. Друже, вітаю тебе з прийняттям пластової присяги. Стоп. Вважаю, що ти будеш гідно нести це звання, дійсно це на пласту. Носи гордо лілейку. І знаю, що ти один з найкращих людей і дітей цієї держави. Прошу стати поруч з Хорунжими до пластового обіду. Пластовий обід. Пожежа всесвітніх у лунах кривавих, громом громату в важкій боротьбі. На лицях свою честь і на прадьківську славу вітчизні обіди складають такі. Плекатиму силу і тіла, і духа, щоб нарід вільний могутнім зростав, щоб думав журливих невольнича туга, замокла гордо спів наш лунав. Росту я і щастя по всій Україні, ширитиму власним забужду зі труд.